Моє шанування вам, друзі. Бачите, усі говорять, що в основному квітучі рослини лікарські бажано збирати до Івана. І в принципі воно так і є, бо вже усе пересвіло. Ось, наприклад, пухівка вже відцвітає. Буквиця відцвітає, і так само, і о, буквиця доцвітає вже, підмарядник вже відцвів, і ще подекуди можна побачити таку цікаву рослину з таким гарним рожевим цвітом. Ця рослина улюблена в нашого народу, вона називається літературна назва Золототисячник, а в космачії її люди називають Центорія, ну і латинська назва також Центорія. Колись так було, що люди позбираються в неділю, у свято, щоб погомоніти, ну і розказують про пережитий день, про свої біди, і буває, хтось скаже, що ой, тяжко мені, бо колька в жолудку коли. І тоді старі, мудрі бабусі, які знають усяке зілля, кажуть, то не біда, від цього є лікарство. І говорять якраз про Центорію. Бо Центорія від шлунку є перша трава. Вона лікує різні шлункові захворювання. Вона лікує не тільки шлункові захворювання, вона лікує навіть нирки, вона лікує нервові розлади, вона навіть додають її в суміші при лікуваннях цукрового діабету, як називають в народі цукриці, але все-таки найліпше вона впливає, найкраще дає результат від різних шлункових захворювань, і тому в деяких місцевостях України вона називається, якщо у космачі Центорія, то там називається шлункова трава. Що варто сказати, що шлункова трава ця цікава для приготування, вона дуже проста. Треба взяти 20 грамів подрібненої сухої трави, літр води, і на цьому літрі води настоювати її півгодини. Півгодини настоювати і випивати. Я, наприклад, вважаю і випробував, що найкраще настоювати любу лікарську рослину у термосі. Отже, беремо 20 грамів Центорії, беремо літр води, настоюємо в основному півгодини. І за 40 хвилин до вживання їжі п'ємо 200-грамову склянку цієї настойки. І так бажано пити, щоб цю настойку випити 3 такі склянки 200-грамові за день.
Ну, але буває, що хтось хоче мати таку настойку і вживати її на спирту. Тоді треба взяти, щоб настояти на спирту, треба взяти 50 грамів цинторії, самої трави з квітами. І взяти пів літра спирту, а краще всього місної такої домашньої горілки. І це собі настояти. І тоді вживати по 8 крапель такої настойки, вживати за 40 хвилин до вживання їжі. Цікаво, що цинторія допомагає при різних захворюваннях, але ті люди, які схильні до повноти, мають бути з нею обережні. Вона їм не принесе шкоди, але якщо вживати цинторію кілька днів, то у вас надзвичайно підвищиться апетит до різних страв, і вам буде хотітися їсти, і воно вам не піде вже на користь. Цинторію бажано збирати в суху сонячну погоду, збирати цинторію. Я, наприклад, беру так у кошик, накладаю цинторії, і тоді цю цинторію беру на цвяшок і на горищі чи де завгодно так її підвішую, і вона собі висихає, вона не заплісює, вона так на свіжому повітрі зберігається 2 роки, не втрачає свої лікувальні властивості. Ну, а якщо ви і так з кошика зручно мені брати, коли я готую той чи інший лікувальний чай, а якщо ви так не робите, то ви собі можете взяти, розстелити папір на горищі в темному місці, чи навіть на підлозі в хаті, тільки так, щоб там світло не потрапляло, і цинторію гарно висушити, а тоді взяти полотняний мішечок, і тим полотняним мішечком ви собі збережете цинторію, поставити в мішечок, гарно зав'яжете, і вона там буде зберігатися. Є дехто практикує, щоб ту цинторію поставити у скляну банку і закрити її, але в скляній банці цинторія часто густо любить змитися пліснява за неї, і вона вже втрачає усі лікувальні властивості. Таким чином, зараз поки ще не пізно, поки ще можна знайти цю рослину. Агітую вас піти на такі пагорби сонячні. Вона любить такі сонячні місця. Вона росте не тільки в Космачі, вона росте по всіх теренах України, вона росте у Північній Америці, в Азії. Її віддавна використовують для лікування інші народи, але чомусь нас, українців, віддавна ця рослина є знаковою, і кожна господиня чи господар намагаються, щоб у них була горсточка цинторії, і в будь-який час вона може вас захистити від слабості і насамперед від різних шлункових захворювань, від стресів, від депресій всяких. Отже, покваптеся нарвати собі цинторії, не рвати її з корінням, а мати ножик
і отак її знизу відрізати, і вона буде збережатися в природі. Ну, тут одна вирвалася з корінцем, то вже у мене такий вік, що всяке буває недогледів, але переважно все має бути без коріння. Бажаю вам гарного настрою, здоров'я, лікуйтеся і підписуйтесь на мій канал. Наступні відео будуть ще цікавішими. Бувайте здорові!